У Тернополі знову аварія за участі пішохода. Вчора у центрі міста автомобіль збив чоловіка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько 19-ї години. Під колеса легківки 26-річний чоловік потрапив просто на пішохідному переході. На перехресті вулиць Руська та Богдана Хмельницького водій автомобіля «Део» допустив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину на регульованому пішохідному переході. Потерпілого забрала карета швидкої допомоги. Як повідомили медики, у нього черепно-мозкова травма. Хто винен в ДАІ, сказати поки що не готові. Це встановить слідство. Натомість свідки пригоди покладають вину на водія легківки. Переходив чоловік, збила його машина, неправильно водій під'їхав, повернув, неправильно їхав, порушив правила. Надіємося, що буде все добре, бо молодий, треба, щоб був здоровий. Сам кермувальник авто з нашою знімальною групою спілкуватися не захотів. До слова, за кілька годин неподалік трапилася ще одна ДТП. За повідомленнями тернополян в інтернеті, вночі водій автомобіля «Пежо» не впорався із керуванням та врізався в огорожу біля дитячої поліклініки, що на вулиці Гоголя. Внаслідок аварії ніхто не травмувався, збитки лише матеріальні.